Доброго ранку, в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. В ізоляторі тимчасового тримання перебуває хмельничанин, якого затримали після стрілянини в одному із кафе Волочиського району. Йому готуються обрати міру запобіжного заходу. Про це повідомили речниця обласного управління Нацполіції Інна Глега. Нагадаю, вночі 20 квітня в одному із ресторанів Волочиського району сталася стрілянина. Конфлікт виник між двома компаніями. В одній з них був раніше судимий житель обласного центру. Як повідомила Інна Глега, в результаті суперечки хмельничанин дістав зброю та кілька разів вистрілив у бік опонентів. Кулі влучили у двох тернополян. Один з них отримав непроникаюче поранення грудної клітини. Після отримання невідкладної медичної допомоги в Волочиській центральній районній лікарні залишив медичний заклад. Його 25-річний товариш у реанімації. З проникаючим пораненням лівої легені та лівого стегна, повідомила Інна Глега. Підозрюваного у стрілянині затримали. Якщо провину хмельничанина доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Книжку «Підземні ріки течуть» презентували у неділю у Хмельницькій книжковій крамниці «Є». Автор книги – житель Мелітополя Запорізької області Євген Лір. Він розповів, його збірка – це 8 окремих оповідань про протистояння темряви і чогось неіснуючого. Усі новели, що увійшли до книжки, тісно пов'язані між собою символами, подіями та натяками, каже Євген Лір. Після їх правильно прочитати, то можна отримати нове 9 оповідання. У кожного читача там буде своє власне враження, свої власні персонажі, можливо, навіть, але сама ідея у всіх однакова, якщо під правильним кутом поєднати усі знаки, символи. У нас є таке філософське протистояння чогось темного, химерного, але конкретного, і чогось, що незрозуміло існує чи ні, і те, що намагається знищити взагалі усе, що зустрічається на його шляху. Туристичний сезон стартував у Кам'янці-Подільському. Цього року він має назву «Магічний Кам'янець». Його концепція, каже директор Департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема, розроблялася командою працівників департаменту, громадських об'єднань та бізнесових кіл. На відкриття сезону з бюджету міста витратили 100 тисяч гривень. У Кам'янець на відкриття сезону відвідало 3 тисячі гостей. Чим дивуватимуть туристів цього літа, бачила Світлана Поробок. Концепція цьогорічного турсезону «Магічний Кам'янець», каже директор Департаменту гуманітарної політики міської ради Альона Кузема, має 10 складових. Серед них – магія гостинності, дитинства, спорту, смаку, світла, таланту, танцю та магія історії. Це дуже велика і клопітка робота. Звичайно, це працювала ціла команда. Ми спочатку створювали концепцію заходу, потім розуміли, які ресурси нам треба підтягувати. І по великому рахунку, це робота всього міста. За напрямком «Магія історії» в Кам'янці-Подільському в цьому сезоні новинки. Директор Державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба каже, презентували об'єкт «Перша кам'янецька бруківка». Її знайшли, говорить директор заповідника, під час археологічних розкопок у міському сквері. Датоване мощення 1760 роком. Ми знаємо з писемних джерел, що забруковано, покрито кам'яною плиткою площу навколо будинку польського магістрату було в 1760-х роках. Швидше за все, це саме та бруківка, тим більше, що між каміннями були знайдені речі того часу, там гудзики, люльки, монети, це все є в фондах нашого музею зараз. За гроші з міського бюджету об'єкт вирішили облаштувати для огляду туристів. І всі археологічні, історичні пам'ятки, каже директор музею, гості можуть побачити на новому сенсорному путівнику, де є відомості про пам'ятки, їх розташування, а також туристи можуть вибрати готель чи хостел і заклад громадського харчування. Новинкою сезону став театральний квест «Легенди міста оживають». Актори Народного аматорського драмтеатру міського будинку культури відтворюють на вулиці легенду про заснування Кам'янця литовськими князями Каріатовичами. В цьому році започаткований такий проект, як «Кам'янець магічний», і ми, можна сказати, вперше робимо саме такі короткі інсценізації. Є, звісно, відвідувачі, які приїхали в місто і дивляться перехожі. У новому туристичному сезоні, каже директор департаменту гуманітарної політики Альона Кузема, є й інші новинки, щоб кожен турист знайшов щось для себе. За рік музеї міста відвідує 300 тисяч гостей. А за останні 10 років у Кам'янці побувало 5,5 мільйонів туристів, які взяли участь у понад 20 туристичних проєктах та понад 150 фестивалях. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.
160 спортсменів віком від 10 до 16 років змагалися на чемпіонаті області з рукопашного бою. Програма чемпіонату – демонстрація прийомів самозахисту від супротивника зі зброєю та без неї, ката-комплекс, технічних вправ та поєдинки з рукопашного бою за правилами легкого і дозованого контактів. Перед цим учасники проходили кваліфікаційний етап, каже суддя національної категорії, секретар змагань Олена Осідлевич. Його результати також братимуть до уваги при формуванні збірної області для участі в чемпіонаті України. Незабаром пройде в місті Києві чемпіонат України з рукопашного бою в Пущі Водиці. І саме в цей період майже у всіх областях України проводяться відбіркові чемпіонати. У Пущі Водиці зустрінуться спортсмени категорії від 10 до 17 років. І тому нашою ціллю сьогоднішнього чемпіонату є також відібрати кращих спортсменів цих вікових категорій і кожний в своїй ваговій категорії. Це всі новини на цю годину. Побачимось!